Друзі, всім привіт! Привіт! Ви на каналі Life in Motion. З вами Ваня і Юля. І ми сьогодні у Катанії. Це острів Сицилія. Ми знаходимося в місті, яке налічує 28 сторіч своєї історії і знаходиться у підніжжі вулкана Етна. Тому, друзі, ми сподіваємося, що вулкан не вибухне протягом нашого періоду тут, і ми зможемо показати вам це місто. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте палець догори. І давайте подорожувати разом! Навіть на острові, далеко-далеко від дому, на пляжі з вулканічного каміння нас переслідують коти. Ну, скоріш за все, я його переслідую. Але від нашої їжі він не відмовлявся. Ой! Хотіла б я бути цим котом. До речі, хто бачив наше відео з Кемеру, то там на березі моря ми теж пестили рудого кота. Ось такі лимони ми зустріли у лавці. Порівняти мій кулак і розмір лимону. Це просто гігантські якісь лимони. Наче це дині. Клас. Ідучи до центру, на центральну площу, ми вирішили зайти в такий невеличкий двір. Тут храм. Але що найбільше привернуло нашу увагу, Вань, Так. це ось така ялинка. Я не знаю, камера не передає. Цієї величі. Так, але вона надзвичайно висока. Мені здається, що такої високої я в житті не бачила. Ну і дуже гарно. Ну і, скажімо так, зараз дуже сонячна, тепла погода, не дивлячись на те, що місцеві вкутані. Ми вмираємо від спеки, можна і так сказати. І єдине, що нагадує про те, що на вулиці грудень і за пару днів Різдво, це ось такий вертеп. Але ще там немає Ісуса. Ісуса. Угу. Ну, але тим не менш вже підготували. Так що іноді варто зазирати в такі, може, й на перший погляд непримітні місця. Площа Дуомо – це серце міста Катанія. Тут зустрічаються усі головні вулиці цього прекрасного міста. І також тут знаходиться головна святиня – це Дуомо, собор Святої Агати, яка є покровительницею цього міста. За легендою, Свята Агата за часів, коли Сицилією правили римляни, вона вирішила присвятити своє життя Богові. І за це була дуже в таких катуваннях віддала свою душу і життя за віру в Бога. І на честь неї в 11 сторіччі було збудовано цей храм. Але, на жаль, в
на початку 17 століття цей храм було пошкоджено, навіть майже зруйновано землетрусом, і вже в такий вигляд він став мати після відбудови в 1711 році. Також в цьому соборі зберігаються рештки цієї святої. Також на цій площі ви можете бачити пам'ятник слону. Зверніть увагу, що він, сам слон, чорного кольору. Це вулканічна лава, бо Катанія знаходиться на підніжжі вулкана Етна, який 8 разів зруйновував це місто просто вщент. І Катанія, як Фенікс, відбудовувалася знов і знов. І чомусь невідомо достеменно, чому символом міста є слон. Мабуть, через близькість до Африки, не знаю, але так є. І взагалі ця площа, як ви можете бачити, вона має такий барочний вигляд, як і більшість будівель в центрі міста. Що ви, друзі, знаєте про різдвяні ярмарки? Ось так виглядає ярмарок на Сицилії. Ага. Плюс 17 в тіні. І, скажімо так, асоціації з Різдвом взагалі немає. А це університет. Пропоную зазирнути всередину. Ось такі олені. Згадується мені дуже такий анекдотний анекдот, приказка про лижі і асфальт. Коли дивлюсь на ці сані. Яка краса! Так одразу і не скажеш, що це університет. Цікаво. Ми знов, скажімо так, порушуємо чийсь спокій, заходимо в двори. Ніби на перший погляд нічого особливого, але якийсь свій затишок і шарм так в цьому є. І насправді за цим двором така дуже багатолюдна вулиця, шумно, а тут так тихо, по-домашньому. Зараховано. В 10 хвилинах ходьби від центральної площі ми знайшли дуже гарний парк, який називається Сади Белліні. Белліні – це відомий італійський композитор, який народився саме в Катанії і написав славнозвісну оперу «Норма»,
І, до речі, в Італії є один з різновидів пасти. Паста з баклажанами, яка називається аля норма. І, до речі, це є таким самим місцевим смаколиком, можна сказати, і названа ця паста, як можна зрозуміти, на честь цієї опери. А сади, вони дуже гарні, з фонтанами. Зараз вам трохи покажемо. Ось такі сади. Люди відпочивають, хтось спить, хтось там танцює, молодь щось святкує, сонечко, тепло, дуже-дуже зелено. І ви можете самі побачити, що така, в принципі, трохи осіння зелень, але в нас вже давно немає на деревах жодного зеленого листочка. Прогулюючись по цьому парку сади Белліні, ми натрапили на просто неймовірних розмірів. Не повірите, що це фікус. Я не знаю, скільки йому років, мабуть, багато-багато віків, але от, наприклад, Ваня, а от фікус. Ми багато де бачили фікуси саме вже такі, які переросли в дерево, але щоб такого ми ніколи не бачили. Коріння, яке в нього, це просто гігант. Всі інші дерева поряд з цим фікусом-гігантом просто маленькі квіточки. Ми обираємо собі поїсти через Google Translator. Все просто італійською. Попросили меню англійською мовою хоча б. Але чекайте. Ні. Отже, нам вже принесли наше вино. І до цього, так, по-перше, це селф-сервіс, що означає самообслуга. І до цього супербокали. Ну що, чин-чин. Це найкраще кафе в нашому житті. А так виглядають прибори для їжі. Але це найлокальніше місце, бо тут не було жодних вільних місць. І взагалі тут всі місцеві, немає іноземців. Тому, друзі, чин-чин. Поряд з нашим готелем знаходиться такий базар. Вчора вже ближче до вечора ми проходили повз нього, але він вже закривався і було дуже-дуже брудно. І зараз зранку перед прогулянкою по місту вирішили заглянути і подивитися, що ж тут продають. Какі, мабуть, смачні. Какі – це хурма. Дуже багато овочів, фруктів, які круті баклажани.
артишоки. Так, тут прям маса людей. Ще, мабуть, тому що Свята. завтра, післязавтра Різдво і люди готуються. Мандарини всього по 75 євроцентів за кг, а тут смажать каштани. Є і риба, полуниця. Полуниця всього по євро 25, я хочу полуницю. Давай візьмемо. Спеції. Помідори по 50 центів. В грудні місяці помідори коштують 50 центів. Нічого дивного, сонечко. Ось багато морепродуктів. Тут постійно тепло, постійно сезон. Огірки. Авокадо, це авокадо. Такі маленькі, такої форми витягнутої, як ніби огірки. Ось такий він. Італійський базар. Яка капуста. Нам треба вже якусь рубрику окрему про базари. Хто пам'ятає, ми в Турції... Life in Motion, ревізор базарів. Ну. Але це мені подобається навіть більше. Боже, яка капуста. За штуку всього 1,5 євро. Це той випадок, коли я шкодую, що ми прилетіли літаком, а не приїхали на машині, бо я б скупила тут пів базару. Добре, друзі. Пішла я робити базар. Ти ж не в Одесі. Будемо купувати щось, бо я вже не можу просто ходити. В мене прям тюхаються руки. Тунець навіть. А 5 євро за кілограм. Він в Польщі коштує десь приблизно около 20 євро за кілограм. Все, побігли. В Катанії збереглися 2 античних театри. Один з них – це Одеон, який ви можете бачити за моєю спиною. В древньоримські часи в ньому проходили різні танцювальні заходи, також різні вистави. Тобто тут була, так би мовити, зосереджена культурна і розважальна частина життя місцевих жителів. А ще, друзі, можете бачити, як вирощуються тут апельсинки або мандаринки, не знаю, не куштували. Позаду мене ви можете бачити будівлю монастирського комплексу. Це будівля Бенедиктинського монастиря, який було побудовано в 1558 році. Але, на жаль, в 1669 році під час виверження вулкану його було зруйновано. І тоді було розпочато його реновацію, але через 30 років після того, як його було спочатку зруйновано вулканом, в Катанії було дуже сильний землетрус, 7,7 балів. І майже повністю зруйнований був і цей район, і безпосередньо монастир. Ну і пізніше його знову відбудували. І цікавий факт, що в 1977 році будівлю монастиря
було віддано під факультет, гуманітарний факультет місцевого університету Катанії. Зараз туди можна потрапити всередину, але, на жаль, у складі екскурсії лише. І я не знала цього. І екскурсії проводяться лише італійською мовою. Якщо ви хочете потрапити на екскурсію англійською мовою, то треба приблизно за 2 тижні замовляти таку екскурсію. Тому, друзі, якщо хтось буде в Катанії і захоче подивитися будівлю зсередини, то, будь ласка, бронюйте такі тури завчасно. А це церква Святого Бенедетто. Сан Бенедетто. Дуже гарно. А попереду арка. Вона ніби є межою між районами. За моєю спиною ви можете бачити замок Угріно. Він був побудований ще в 12 сторіччі і був резиденцією сицилійських королей. Він з самого початку, коли його побудували, знаходився прямо біля узбережжя. Але після виверження вулкан ніби подовжив узбережжя, і замок став знаходитися десь 500 метрів від моря, бо лава застигла і утворила такі, частину узбережжя. Можемо зараз з вами подивитися довкола такий гарний парк, і покажу вам зараз те, що мені дуже сподобалось і привернуло мою увагу. Така цікава рослина. Перевертаю камеру. Так, друзі, це ось такий кактус. Він, мабуть, не знаю, такого самого віку, як і замок. Просто кактус, дерево. І на кактусі ви можете побачити такі плоди. Вони, до речі, їстівні і на смак нагадують такий симбіоз клубніки, полуниці і киві. Дуже-дуже багато їх. Сьогоднішній день ми вирішили провести в Сіракузах. Це місто, яке знаходиться приблизно 60 кілометрів від Катанії. І відомо тим, що тут народився Архімед. І також помер, тому що ми плануємо відвідати його могилу. І також це місто дуже цікаве тим, що воно перебувало і під грецькою владою багато років, і під римською, тому тут збереглися елементи архітектури цих двох культур. І взагалі це дуже стародавнє місто. Перші поселення тут датуються ще епохою палеоліту. Тому, друзі, дуже цікаво подивитися, що собою представляє це місто. Пішли вивчати Сіракузи.
Храм Аполлона було збудовано ще в 5 сторіччі до нашої ери. І, скажімо так, його спіткала дуже цікава і нелегка доля, бо в залежності від того, хто панував в Сіракузах, храм виконував різні функції. Він встиг побувати і мечеттю, і православною церквою, а взагалі під час панування Іспанії тут він служив гарнізоном для солдат. Ось така незвична історія. Дуже цікаво і гарно. Взагалі ми зараз знаходимося на острові, бо Сіракузи, вони так розташовані, ніби як на дві частини розділені. Перша частина повністю материкова, а зараз там, де ми знаходимося, це такий ніби невеличкий острів, і він з'єднується з материковою частиною мостами. Але тут прям дуже атмосферно, прям така Сицилія, яку показують в кіно. І, до речі, дуже дивно, не дивлячись на те, що між Катанією і Сіракузами різниця 68 кілометрів всього. Так, але тут взагалі просто літо. Різниця кліматів колосальна. Таке враження, що в Катанії ми були десь, не знаю, середина осені, така погода, як у Польщі порівнювати, якщо. А тут приїхали в літо. Бо хоч там і було інколи 19-20 градусів, але все рівно вітер холодний. Доводилося вдягати так через вітер навіть легку куртку. А тут ми сьогодні в легкому одязі, в футболках, і все одно дуже спекотно. Тому, друзі, якщо ви колись, як і ми, придбаєте дешевий перельот до Катанії, краще заінвестуйте 1 додатковий євро в аеропорту і доїдьте від аеропорту до Сіракузів і зніміть готель тут, бо тут набагато краще, ніж там. Не можна сказати, що краще. Так, але... Це різні, абсолютно різні міста. Мене, наприклад, в Катанії дуже вразила архітектура. Але там дуже брудно і інколи просто небезпечно. Ти переходиш вулицю і не знаєш, чи машина зупиниться, чи ні, чи тебе не переїдуть. І взагалі там якби дуже красиві будівлі,
але видно, що воно все Занедбане. занедбане, так, і що це колись воно було таким гарним, що там був розквіт, а зараз боляче дивитись, ну і гори сміття. А тут взагалі інша атмосфера. Абсолютно інша Італія. Просто око радіє. Угу. Від такої Сицилії я у захваті. Великий вчений і винахідник Архімед народився і жив у грецьких Сіракузах. Про його відкриття кожен з нас чув ще у школі, а деякі його вислови стали крилатими і закарбувалися назавжди. «Дайте мені точку опори, і я зрушу землю», – казав він. На жаль, при завоюванні Сіракуз його було вбито римським солдатом. Вчений дуже любив своє місто, і завдяки його бойовим машинам воно трималося під осадою римлян майже 2 роки. Пройшло 137 років після смерті Архімеда, коли до Сіракуз прибув Цицерон і вирішив віднайти могилу вченого. Але пам'ятник не зберігся до наших часів. Так звана могила Архімеда зараз знаходиться у римському Колумбарії, великому комплексі недалеко від римського амфітеатру. Сам римський амфітеатр було побудовано в Сіракузах в 1 столітті до нашої ери, і він дуже гарно зберігся. Тільки уявіть, що колись на цій арені змагалися гладіатори і випускались дикі тварини. Поспішаючи в аеропорт, ми не встигли зняти прощальне відео. Але, друзі, ми дуже вдячні вам за перегляд. Сподіваємось, що вам сподобалось. Ставте палець догори, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей. Па-па!